Привіт усім глядачам! Готуйтеся до чергової дози позитиву від братів наших менших. Сьогодні ваш настрій підійматимуть Тімон і Пумба, Кіт-мен та непередбачуване мишеня. Поїхали! Ох, уже пора вставати. Щось зовсім не хочеться. Ну, ще 5 хвилиночок і все. Так, схоже, ніхто не дивиться. Нема коли мені думати про манери. Я такий голодний. Ох, уже ця осіння дощова погода. Варто лише забути парасольку, і ти вже скупався. Цей пухнастий ковбой – гроза дикого заходу. А шляпа у нього яка? Одразу зрозуміло, жартувати з ним не варто. Коли поруч із тобою дзеркало, просто неможливо не милуватися собою. Ну а як не дивитися на цю чарівну мордочку? А для цього кота власне відображення – це чудова розвага. Гляньте, ну який зацікавлений. У небезпечній ситуації головне – бути непередбачуваним. Як то кажуть, не дай їм вгадати твій наступний крок. Цьому місту потрібен герой. І ним стану я – Кіт-мен. Хакуна Матата. Пречудові слова. Якщо ви думали, що Тімона і Пумби не існує в реальному житті, то ось вам доказ. Найкращий спосіб почати свій день – потанцювати під улюблену музику. Тож радимо вам брати приклад з нашого котика. І бажаємо чудового дня!